25 років і близько 10 тисяч врятованих маленьких життів. Цьогоріч відділення інтенсивної терапії та реанімації новонароджених обласної дитячої лікарні відзначає свій ювілей. Його функціонування було розпочато у 1997 році. Засновано для допомоги маленьким новонародженим діткам, які були народжувались хворими і потребували певної той чи іншої допомоги. За 25 років відділення зробило багато для діток. Проліковано у нас більше 10 тисяч дітей. До відділення потрапляють недоношені найменші пацієнти та ті, що народилися з хворобами шлунково-кишкового тракту, дихальними розладами та внутрішньоутробними інфекціями. У нас знаходяться дітки різні. Тобто дітки знаходяться подгіпоксичні, ті, які перенесли нехватку кисню, народились хворенькі. Знаходяться дітки, які мали внутрішньоутробні певні інфекції. Знаходяться дітки з вродженими вадами розвитку, чи дихальної системи, чи серцево-судинної, чи центральної нервової системи. Частину операцій у нас тут проводять наші хірурги, торакальні хірурги, абдомінальні хірурги, тобто різні вроджені вади розвитку кишківника, грудної клітки, вони оперуються у нас у відділенні. Для діток тут створені всі необхідні умови. Відділення забезпечене сучасним обладнанням та кваліфікованими спеціалістами. Дітки після народження, більшість з них є недоношені. Тобто вони потребують певних умов, комфортних для їх перебування. Тобто певну температуру, певну вологість. Ці всі умови створюються у спеціальних приладах, які називаються кювези, або столики спеціальні, де вони, ці дітки, зогріваються і створюються комфортні умови для їхнього перебування. Доглядають за дітками медичні сестрички, санітарочки, які проводять за ними весь певний огляд, годування, проведення процедур певних, зміна памперсів. Реанімація діток, що передчасно народилися, це титанічна праця лікарів, медсестер та санітарок. Ці люди роблять все можливе для порятунку маленького життя. Починаючи від санітарочки, закінчуючи лікарем. Тобто це командна робота, це не є робота одного. Наскільки санітарочка якісно чи неякісно витре чи вимиє підлогу, наскільки якісно чи неякісно сестричка прокапає чи не прокапає. Тобто це як командна робота, від найменшого кроку кожного залежить життя і якість життя в подальшому цих діточок. Лікарі ж розповідають, що свою роботу люблять, адже виконують благородну місію. Проте є і купа складних моментів. На роботу приходжу з задоволенням. Моє назначення, призвання, допомога медперсоналу та, в першу чергу, дітям. Найважче є наша робота – це важкі діти хворі. Це важчого немає, чим хворі діти. За хороші емоції, бо коли ця дитинка, яка мала померти, вона виживає, це дуже багато що значить для нас. А найважче, звичайно ж, це коли ти всю ніч тут біля цієї дитинки пробув, і найважче піти сказати мамі, що твоя дитинка померла. Це найважче, ми до цього не можна привикнути ніколи. За чверть століття своєї невтомної праці медики зустріли чимало своїх пацієнтів та кажуть, що безмежно радіють, що допомогли зберегти життя. Ми зустрічаємо періодично їх. Інколи, в більшості випадків, ми радуємося нашій роботі, бо ми бачимо, що допомогли їм, що вони живі, здорові, розумні, красиві, бігають. Бажаємо лікарям надалі працювати задля збереження дитячих життів та дякуємо за їх титанічну роботу.